Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. У Курській області Росії ЗСУ просуваються далі від 1 до 2 кілометрів на різних ділянках від початку доби. Про це президентові повідомив сьогодні головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. І ще понад 100 полонених російських військових за цей же період глава держави подякував усім причетним і наголосив, це пришвидшить повернення додому наших хлопців і дівчат. А нашим колегам з 1+1 вдалося побувати на Курщині у тих районах, які під контролем українського війська. Зараз можна помітити, наскільки відрізняється захід російських і українських військ. Наші зайшли і майже все ціле. Це ексклюзивне відео наших колег з ТСН із Курщини. Українські журналісти від початку Великої війни туди потрапили вперше. При цьому, як бачимо, більшість будинків цілі, натомість постійно вибухають російські авіабомби. На в'їзді в це колись прикордонне місто Суджа стоїть колона спаленої російської техніки, що рухалась у бік України. Перелякані люди ховаються у підвалах, хоча російська влада постійно звітує про евакуацію. У понеділок губернатор заявляв, що з Курщини вивезли 121 тисячу людей. Відео поодиноких громадян, яких вивозять мікроавтобусами, рясніють російські пабліки. Водночас, як бачимо, підвали повні. Люди жаліються, що їх лишили без їжі та води. Гуманітарку їм завозять українські військові. Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі? Розкажи, де ви здесь берете? Де ви берете їжу і воду? Все, що приносять ваші військові. Воду привезли. Що ще перераховують? Продукти харчування, консерви, печення, всякі сушені фрукти. Спасибо, можете хоч ви. Головком сьогодні доповів президентові, сили оборони повністю зачистили місто Суджа і повністю його контролюють. За добу взяли в полон ще 100 російських вояків. Бойова робота в Курській області триває. Спочатку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника. Дякую за обмінний фонд. За ранок більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат. Успіхи України визнають навіть російські пабліки. Там написали про 3 додаткові села, які зайняли українські збройні сили. Це Ольгівка, Мала Локня і Кругленьке. Також з'явилося фото наших військових на тлі будинку культури в селі Плехова Курської області. Сьогодні ж надзвичайний стан регіонального рівня запровадили на Білгородщині. Її губернатор розповідає начебто про український терор, але жодних переконливих даних не наводить. Ольга Чайко, Наталя Нагорна та Христина Величанська. Факти ICTV. Єдині новини.